1 травня 2015 року група вчених передбачила, що в листопаді ми побачимо, як зірка стане над новою в мільярдах світлових років від нас у спіральній галактиці SP-1149. Це було вперше, коли хто-небудь намагався передбачити над нову. І не безпідставно. Вони неймовірно рідкісні та непередбачувані. Для зірки, маса якої перевищує сонячну у 8 разів, наднова знаменує кінець її життєвого циклу. У зв'язку з закінченням ядерного палива у своєму ядрі, зірка колапсує сама в себе, а падіння речовини на ядро спричиняє надзвичайно потужний вибух. Наднова може бути такою ж яскравою, як ціла галактика. І що важливо, яскравість наднової змінюється відомим чином. Вона дуже яскраво сяє впродовж тижнів, а потім згасає за кілька місяців. Явище наднової дуже рідкісне. У будь-якій галактиці зі 100 мільярдами зірок в середньому можна очікувати лише дві наднові за століття. Тож спробуйте виявити зірку, яка має ось-ось вибухнути. Ми можемо сказати, скільки житиме певна зірка, знаючи її масу, світність та колірну температуру. Ці дані точно визначають етап її життя в передбачуваному життєвому циклі. Але оцінка того, коли саме велика зірка стане наднової, містить великі похибки. Візьмемо, наприклад, червоний надгігант Бетельгейзе, розташований у нашій галактиці. Це найкращий кандидат на те, щоб стати наднової. Вчені вважають, що Бетельгейзе вибухне будь-якого дня в найближчі кілька сотень тисяч років. Коли це станеться, наднову можна буде бачити вдень, оскільки її яскравість буде співмірною з яскравістю місяця вповню. В порівнянні з тривалістю життя зірки, 100 тисяч років – це короткий проміжок часу. Але для нас, недовговічних людей, це фактично вічність. Тож може здатися малоймовірним, що вчені, які передбачали цю наднову, зможуть отримати час на космічному телескопі Хаббл для фотографування галактики SP-1149. Але їхнє прохання було задоволене. Вони могли фотографувати цю частину неба приблизно один раз на місяць після 30 жовтня. Доти галактика була надто близько до Сонця, щоб спрямувати на неї Хаббл. На цьому першому знімку, зробленому в кінці жовтня, немає наднової. Наступне зображення буде зроблене 14 листопада. Знову ж таки, жодної наднової. Але на третьому знімку, зробленому 11 грудня, джекпот. Наднова саме в тому місці, де її передбачили, і майже точно в той час, коли це мало статися. То як їм вдалося передбачити наднову з точністю до місяця? Справа в тому, що вони бачили саме цю наднову раніше. Не раз, не два, а 4 рази. Роком раніше, тобто за 5 місяців до передбачення, Хаббл зробив ось цей знімок. Бачите ці 4 яскраві цятки? Це кілька зображень однієї тієї ж наднової. Причина, через яку ми бачимо одну і ту саму наднову в 4 різних місцях, полягає в тому, що між нами та вибухом зірки є лінза. Не скляна, звісно ж, а гравітаційна лінза, утворена величезною масою звичайної речовини і темної матерії. Гравітаційне лінзування проявляється у збільшенні зображень та видимої яскравості далеких джерел завдяки фокусуванню світла. Воно розмиває зображення далеких галактик на дуги, смуги та усілякі химерні силуети. І, звичайно, для якогось далекого спостерігача в такій галактиці галактика «Чумацький шлях» може мати схожий вигляд. У гравітаційному лінзуванні є 3 основні компоненти – джерело, лінза і телескоп. Якщо лінза та джерело сферично симетричні, і якщо джерело, лінза і телескоп ідеально вирівняні, то ви отримуєте так зване кільце Ейнштейна. Траєкторія світла від джерела вигинається гравітаційною лінзою симетрично, що перетворює його зображення на розмите кільце. Якщо джерело і лінза сферично симетричні, але не розташовані на одній прямій зі спостерігачем, то ми побачимо розриви у кільці Ейнштейна, і зображення матиме вигляд дуг. А якщо джерело, лінза та телескоп вирівняні, але маса в лінзі розподілена несиметрично, як, наприклад, в еліптичній галактиці, то ви отримаєте 4 зображення у формі хреста, хреста Ейнштейна. Отже, що ж сталося з нашою наднової? 9,3 мільярда років тому в далекій-далекій галактиці вмираюча зірка вибухнула як наднова. Вибух супроводжувався потужним випромінюванням у всіх напрямках. Приблизно 5 мільярдів років тому, ще до формування Землі, це світло пройшло біля дуже масивного об'єкта, який викривив простір-час.
Цим об'єктом було велике скупчення галактик з досить довгою назвою. Я знаю, що її важко вимовити, але ця назва вказує на те, де саме в небі воно було виявлене під час огляду масивних скупчень. Це скупчення галактик складається з безлічі менших масивних структур, як от окремих галактик та гало темної матерії. У певний час на шляху поширення світла опинилася еліптична галактика, яка тоді була майже ідеально вирівняна з місцем, де пізніше буде Земля. Гравітація тієї галактики вплинула на простір час, а отже і на розбіжні світлові промені, сфокусувавши їх на Землі. Ось чому ми бачимо одну і ту саму наднову в чотирьох різних місцях. Ба більше, ці зображення наднової спостерігалися ще й у різний час. Відносно першого зображення інші були отримані через інтервали часу від 5 днів до понад 3 тижнів. Ми змогли виміряти цю затримку завдяки унікальній формі кривої блиску наднової. Одні зображення вибуху були розташовані далі по криві блиску, ніж інші. Це було особливо вдале відкриття. Вперше спостерігалися кілька лінзованих зображень наднової. Існують й інші об'єкти, які через гравітаційне лінзування видимі в різних місцях, наприклад, зображення галактик. Але ці об'єкти не змінюються передбачуваним чином, тож їхні зображення неможливо використати для визначення відносної часової затримки. Одна з причин затримки в часі полягає в тому, що чотири шляхи, якими рухалося світло, мали різні довжини. І світлу потрібно було більше часу, щоб пройти більшу відстань. Але є ще одна причина. Світло, що проходить крізь викривлений простір час, відносно зовнішнього спостерігача рухається повільніше. Це факт менш інтуїтивний, але він добре відомий і перевірений у загальній теорії відносності. У 1964 році Ірвін Шапіро припустив, що цю гравітаційну затримку можна було б виміряти, відправляючи радіолокаційні сигнали на Венеру і вимірюючи час до отримання відбитих сигналів. Він підрахував, що через гравітаційний вплив Сонця сигнали йшли б додаткові 200 мікросекунд, коли Венера перебувала з протилежного боку від Сонця, ніж коли вона була з того ж боку, що й Земля. Це суто гравітаційна часова затримка, яка не пов'язана з додатковою відстанню. І через кілька років експериментальні дані показали, що гравітаційна часова затримка для світла, що проходить біля Сонця, дорівнює передбаченій. Сьогодні для точного визначення відстані до космічних апаратів Voyager та Pioneer цю часову затримку Шапіро потрібно враховувати. Тепер я хочу, щоб ви подивилися на чотири зображення наднової ще раз. Ви помітили, як одна і та сама галактика видима тричі? Це материнська галактика нашої наднової. Її зображення зазнало лінзування масивним скупченням галактик, про яке йшла мова раніше. Фактично, це скупчення лінзує десятки галактик. Вчені вивчали та моделювали розподіл речовини в скупченні задовго до наднової. Вони зацікавились. Якщо ми бачимо ці чотири зображення наднової на одному зображенні материнської галактики, то коли наднова з'явиться на двох інших зображеннях цієї галактики? Використовуючи моделі розподілу маси та загальну теорію відносності, вони підрахували, що на цьому зображенні наднова повинна була з'явитися 20 роками раніше, у 1995-му. Зараз немає достатньо детальних знімків цієї частини неба за 1995 рік, тож перевірити неможливо. Але на іншому зображенні галактики наднова повинна була з'явитися приблизно через рік. І майже через рік вона з'явилася на зображеннях Габла. Це успішне передбачення стало фантастичним підтвердженням нашого розуміння світла і гравітації на масштабі цілого Всесвіту. І ці результати іще важливіші в контексті однієї з найгарячіших дискусій в астрономії щодо розширення нашого Всесвіту. І це розширення визначається сталою Габла, яка пов'язує відстань до далеких галактик зі швидкістю їхнього віддалення. Вимірювання сталої здійснюється двома способами. Перший – спостереження певних типів зірок, абсолютна світність яких нам відома. Тож ми можемо використовувати їхню видиму яскравість, щоб визначити відстань до них. Поєднуючи інформацію про відстань та значення червоного зміщення, можна визначити, наскільки швидко Всесвіт розширюється. Так визначається шкала космічних відстаней, згідно з якою стала Габла становить приблизно 74 км на секунду на мегапарсек.
Тобто на кожен мегапарсек відстані між двома галактиками вони віддалятимуться зі швидкістю 74 км на секунду. Інший спосіб вимірювання сталу і Габла полягає у вивченні особливостей реліктового випромінювання, яке фактично є зображенням раннього Всесвіту. Використовуючи стандартну космологічну модель Lambda-CDM, ми можемо з'ясувати, як розширювався ранній Всесвіт. Результат, отриманий цим методом, складає 67 км на секунду на мегапарсек, що суттєво менше, ніж отримані першим методом 74 км на секунду. За останні роки обидва цих методи були вдосконалені, що дозволило зменшити похибки. Але результуючі значення не стали ближчими. Отже, на даний момент ці два значення дійсно здаються різними. Їхні стандартні відхилення становлять майже 5 сигм. Астрофізик Джозеф Сілк назвав це ймовірною кризою для космології. Але існують інші способи вимірювання сталої Габла. Один з них – дослідити лінзовані зображення наднової і використати часові затримки між їхніми появами. Вперше це було запропоновано норвезьким астрономом Щуром Ревздалом у 1964 році. Оскільки це була перша наднова, відкрита завдяки гравітаційному лінзуванню, її стали називати надновою Ревздала. Розрахунки сталої Габла за цими даними дають величину 64 км на секунду на мегапарсек. І хоча цей результат має великі планки похибок, він краще узгоджується зі значенням, знайденим за реліктовим випромінюванням. Я постійно думаю про те, наскільки дивним є космос. Раніше я уявляв його схожим на скло. В основному прозорий, з окремими туманними регіонами і незначними неоднорідностями. Але насправді у нас є простір, який викривляє траєкторії світла таким чином, що одна й та сама подія з'являється у 6 різних місцях на небі, які до того ж розділені днями, тижнями, роком і навіть 20 роками. І у цих спотвореннях міститься інформація про те, як функціонує наш Всесвіт. Thank you.